Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Більше 160 жителів області захворіли на кір у жовтні. Про те, яка зараз ситуація в Тернополі, поговоримо з Світланою Маціпурою, лікарем-епідеміологом державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас. Доброго вечора. Оці дані в нас на кінець наступного тижня. Чи цього тижня щось змінилося? Різко збільшилась кількість хворих. У нас за вихідні, за понеділок і за вчора 269 первинних діагнозів кір. Уже на жовтень маємо. В порівнянні з вереснем збільшилась кількість? Так, вже прогнозуємо, що до кінця жовтня в нас буде більше випадків. У вересні було зареєстровано 144 випадки кору. Тут уже поза 200. А якщо проаналізувати ситуацію стосовно року, рік ще не закінчився, але яка ситуація з цим? В даному році, в 2018 році, триває прогнозований ріст захворюваності на кір. Є неблагополучна ситуація в області, ну, як і в Україні. Якщо в 2017 році у нас перехворіло кором 298 осіб, то вже за 9 місяців 2018 року 1778 осіб. І в яких районах найчастіше фіксується в нашій області? Найчастіше, найбільше випадки у нас зареєстровано. Це місто Тернопіль, це Збаразький район, Борщівський, Тернопільський район, Теребовлянський. Дуже часто можемо почути, що спалахи кору. Так? От, власне, що таке цей спалах, оскільки він так звучить досить загрозливо, чи справді він несе таку небезпеку? Згідно нормативних документів, спалах кору вважається це три випадки, взаємопов'язаних між собою, маючи якесь спільне джерело. Тобто, якщо в організованому колективі у нас зареєстровано три і більше випадків кору, це вже називається спалах кору. От чому вони виникають? Чому взагалі виникають спалахи? Ну, є причина, перш за все, що є нещеплені в нас діти, дорослі. В зв'язку з тим немає імунітету до даного вірусу, ну і люди хворіють. Скільки зараз зафіксовано спалахів? От, власне? Ось на сьогодні у нас вже 43 спалахи з початку року, діючими, які, тобто, ще не закінчили 11 спалахів кору. Тобто вони зараз в області 11 діють? Так, тих, що діючі, тобто ми ще не закінчився термін нагляду за контактними і можуть появитися нові випадки – це 11 спалахів кору. То, власне, цього тижня в інтернет-виданнях повідомлялося, що через карантин на кір закрили клас у 24-й школі міста Тернополя. Тому пропоную переглянути коментар директора школи. Період от з п'ятниці по вчорашній день по понеділок в школі підтверджено 4 випадки кіру. Ну, вважаю, що це не є якась катастрофічна ситуація, тому що по сюжетах з телебачення бачу, що взагалі зараз по цілій Україні такі випадки фіксуються, і в Тернополі також. Щодо нашої школи, то ці випадки зафіксовані в 4 різних класах по одному. Діти проживають абсолютно в різних мікрорайонах міста. Ну, ситуація нормальна, вона під контролем. От вчора мною був виданий наказ, що класи, в яких зафіксовані випадки кіру, вони посаджені на карантин. Тобто в нас кабінетна система, але для цих класів вона відмінена. Ці учні навчаються в одному приміщенні, щоб зменшити контакт з іншими дітьми на всяк випадок. Посилені заходи дезінфекції в школі, з батьками, з учнями проведені ще раз додаткові бесіди про те, що необхідно все-таки щеплення проти кіру, необхідно різні інші заходи проводити. Ну і щодо медичних наших працівників, то вони кожен день, і, ну, зокрема, і сьогодні також вони оглядають всіх дітей, виявляють, можливо, тих, в яких є якісь ознаки інфекційних захворювань, для того, щоб не допускати їх до навчальних занять. Карантин, ну, як такого, напевно, що бути не може, тому що все-таки школа надзвичайно велика, в якій навчається 1700 дітей, тому 4 випадки, ну, неприємно, але це не є якийсь показник спалаху якоїсь інфекції. Ну, і наступне то, що буквально через 2 дні ми йдемо на канікули, тому знову ж таки, це на руку, тому що, знову ж таки, діти будуть вдома і випадків оцих контактів не буде. От, власне, що змінилося станом на сьогодні в школі?
Уже на кінець дня вчора було зареєстровано ще два випадки кору в 24-й школі, тобто маємо всього п'ятеро дітей, які захворіли на кір. Це все різні класи, це випадки одномоментні, тобто первинно хтось був із випадком кору, який або не зареєстрований, або дитина не зверталася за медичною допомогою. От яка ситуація в інших навчальних закладах Тернополя? Якщо за Тернопіль, ще в нас організований спалах – це школа-ліцей номер 6 і ВПУ, Тернопільське ВПУ сфери послуг та туризму. Теж зареєстровані є вже на сьогодні 8 випадків кору. От наскільки є ефективним цей запобіжний захід – закриття класу на карантин? Хоч у нас такого немає, але чи варто це робити? Це вирішує дирекція школи чи відділ освіти, внутрішнім своїм наказом може, звичайно, закрити, але при корі це, звичайно, максимальний інкубаційний період – це 21 день, це 3 тижні. Чи закриють на таку кількість днів школу, це дуже сумнівно. Що вводиться, якщо в школі чи іншому навчальному закладі реєструється випадок кору, що вводяться обмежувальні протиепідемічні заходи? Що це означає? Це за контактним, перш за все, визначається контактні коло контактних осіб. І серед дітей, і серед персоналу, тому що хворіють і дорослі. Медичний працівник щоденно оглядає всіх контактних дітей. Якщо виявляється хворий, з катаральними явищами, тому що кір починається, як звичайне ГРВІ, відразу ж відправляють додому, так? Викликають лікаря, тобто потрібно звернутися за медичну допомогу, зробити все для того, щоб зменшити кількість контакту, тобто щоб хворі не попадали в колектив. І можливо, звичайно, якщо встигають провести щеплення за епідпоказами. Це в перших 3 доби від моменту контакту проводиться щеплення або протягом 6 діб і вводиться нормальний людський імуноглобулін, щоб попередити захворюваність. Ну і такі загальні заходи – це провітрювання, вологе прибирання, можливо, як ультрафіолетове опромінення приміщень, де перебувають діти чи дорослі, так? Угу. Такі загальні. Але основне – це націлено для те, щоб зменшити попадання в колектив нових хворих дітей, по можливості проводити ізоляцію. Якщо це в нас в садочках, це набагато легше в школі, по можливості, якщо це один клас, всіх контактних, хто контактував, там фізкультуру проводити окремо від інших, в столов'їдальню відправляти дітей в останню чергу. От ви припинити це ходіння з класу в клас, тобто закріпити учні, щоб сиділи в одному класі. Ви говорили, що кір проявляється спочатку як ГРВІ. Так. Які далі ознаки показують на те, що це саме це захворювання? Починається так, як звичайне ГРВІ, тобто піднімається температура, нежить, потім приєднується кашель. Це триває 3-4 дні. Далі висипка з'являється. Висипка з'являється теж протягом 3-4 днів, вона появляється поетапно. Тобто спочатку на голові, далі тулуб верхній кінцівки, тоді опускається нижче на нижні кінцівки. Так само поступово вона зникає. Але хворий на кір є заразний ще в продромальному, тобто в продромальному періоді, коли найше ознак захворювання немає. Останніх перших 2 дні до захворювання він є заразний, далі максимально він заразний, катаральний, оцей період, коли немає ще висипки, і 4 дні, коли з'явилась висипка. Після 4 днів від моменту висипки він уже є не заразний, якщо не розвинулось ускладнення. Якщо є ускладнення, заразність ця продовжується до 10 днів. Чи можуть бути летальні наслідки так. цього захворювання? Реєструється кір страшний своїми ускладненнями і відповідно летальними випадками. В Україні з початку року зареєстровано 14 летальних випадків, 10 дітей і 4 дорослих. Які ускладнення може спричинити кір? Ускладнення можна поділити на 2 типи. Це пов'язані саме з цим вірусом кору і друга група ускладнень – це коли приєднується вже бактеріальна флора. Що в першому – це енцефаліти, пневмонії, отити, ларингіти,
От ви сказали, як можна в класах так попереджувати поширення кору, а от, власне, як вдома, які профілактичні заходи потрібно вживати, коли от така ситуація відбувається в місті? Якщо вдома у вас хтось захворів, чи це дитина, чи дорослий, знову ж таки, подумати про щеплення за і під показами, якщо ви є не щеплені, або введення імуноглобуліну. Далі, хворий, якщо залишається так, є людина, яка доглядає, можна, звичайно, маски, так як при гострій респіраторно-вірусних інфекціях, знову ж таки, вологе провітрювання приміщення, вологе прибирання і провітрювання приміщень обов'язково, так. От щодо вакцинування дітей проти кору, прошу послухати коментар лікаря. Щеплення дітям від кори проводиться планово, це в один рік, та ревакцинація проти кори в 6 років, а також щеплення підлягають діти, які не щеплені по тих чи інших причинах і були в контакті з хворим на кір. Такі діти повинні щепитися в перші 72 години від моменту контакту з хворою людиною. Доказано, що в цей період ще виробляється імунітет, і такі діти мають можливість не захворіти на кір. Скажіть, будь ласка, який відсоток дітей на даний момент є вакцинованими? Маємо таку статистику: за 9 місяців ревакциновано близько 70% дітей згідно календаря профілактичних щеплень, тобто згідно того, що було заплановано. Зараз батьки охотніше роблять вакцинацію дітям порівняно з минулими роками? Так, тому що, якщо подивитися по цифрах, минулі роки це було 30-40%. Але ще є інша причина – це те, що зараз вакцина є. Були роки, коли вакцина була проблема з вакциною, вона з'являлася, потім щезала. Тобто навіть ті, хто хотіли щепитися, вони не могли щепитися, бо її не було. Зараз за кошти державного бюджету є область забезпечена вакциною. Це в нас є вакцина КПК, тобто вакцина тривалентна, яка діє на вірус кору, краснухи, епідемічного паротиту. От, власне, ви кажете, що дітей, наскільки розумію, вакцинують безкоштовно. Так. Чи можливо ще є якісь категорії, які можуть розраховувати на безкоштовну вакцинацію? Згідно останнього листа Міністерства охорони здоров'я, можна вакцинувати також доросле населення за рахунок цієї вакцини за державні кошти, але при наявності, якщо ця вакцина є достатньо в області, є залишки. Тобто, в першу чергу, все ж таки йдуть діти, а далі є група, і саме група ризику – це медичні працівники, працівники освіти, військовослужбовці. А от якщо людина дорослого віку, вона є не щеплена, але вона має бажання пройти вакцинування, який алгоритм дій? Що їй потрібно спочатку зробити для цього? Перш за все, вона повинна звернутися до свого дільничного лікаря, тобто сімейна медицина, вона повинна прийти і сказати, що я хочу щепитися. І вже лікар вирішує, яким чином, тобто чи є ця вакцина, тому що вся вакцина, Міністерство охорони здоров'я передає всю вакцину на управління охорони здоров'я, які розподіляють між лікувальними закладами. От, власне, хто частіше хворіє на кір? Діти чи дорослі? За 9 місяців 63% – це у нас діти, які перехворіли на кір, і 37% – це дорослі. Третина, більше третини все ж таки дорослих є. І серед дітей це вікові групи 5-9, 10-14, 15-17, від 28 до 23%. Оці категорії саме такі вразливі. А от чи були випадки, коли на кір хворіли діти, які є щеплені, які є вакцинованими? Є такі випадки, коли мають одне щеплення, хоча для повного захисту необхідно два. Були випадки, коли і двохразово діти щеплені, потрібно розбиратися, тому що так, щеплена може дитина захворіти. Питання просто, що вакцина не дає 100% захисту, але якщо навіть щеплена дитина хворіє, вона хворіє в легшій формі, без ускладнень. Інша є категорія щеплених, коли щеплення насправді не проводилося, а записані в карточці. Є такі випадки, коли розмовляєш з батьками, так чітко говорять, що щеплення записані.
А от що робити тим батькам, які от зробили неправильно, вони записали це щеплення, але воно не відбулося, і зараз вони хочуть зробити все ж таки вакцинацію дитині проти кору. Як їм діяти в цій ситуації? Ми пропонуємо зробити аналіз на напруженість імунітету до вірусу кору. І здавши кров, можна визначити, дитина є захищена чи не захищена. Якщо дитина не захищена, от тоді провести щеплення. Також пропоную переглянути коментар, виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун на її офіційній сторінці у Фейсбуці. А виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун на своїй сторінці у соцмережах наголошує, вакцинація стосується не лише дітей. Ми звикли, що зазвичай щеплення роблять в дитинстві. Втім, існують хвороби, імунітет проти яких зберігається не на все життя. Тому і в дорослому віці варто проводити ревакцинацію. До хвороб, від яких треба вакцинуватись повторно, відносяться дифтерія та правець. Імунітет проти них зберігається близько 10 років. Тому перше щеплення в дорослому віці має бути проведене у 26 років. Далі ревакцинуватись потрібно кожні 10 років. Чи в нас в області достатньо вакцин, щоб провести щеплення для всіх? Так, в області є достатньо вакцини КПК, це вакцина Priorix виробництва Белі, тобто має достатньо, завезена в область. Хто хоче щепитися, звертається до свого дільничного лікаря. І придбати в аптеці можна також без проблем? Ну, якщо... Чи варто? Ну, якщо хочуть все ж таки, наприклад, дорослі, так, або інші якісь категорії, які не дається за кошти держави, так, можна замовити і придбати в аптеці вакцину. Наскільки є якісною ця вакцина, яка є вже у вас? Ну, вона є якісна, безпечна, тобто нею вже не перший рік проводиться щеплення. Ускладнень від вакцини не реєструється. Є так, можливо, якісь місцеві реакції, які проходять через кілька годин, день-два. Це, звичайно, підвищення, можливо, температури тіла, біль, почервоніння в місці введення вакцини. Це можливо і це нормально. Чи можуть бути якісь протипоказання від вакцинації проти кору? Є протипоказання, ну це коли гостре зараз захворювання на даний момент введення, тобто температура більше 38 градусів, треба просто зачекати, пройде захворювання, тоді щепитися, онкохворі, вагітні, і якщо вживаєте препарати супресивної дії, тобто які пригнічують імунітет, так. От які прогнози до кінця цього року? Чи буде збільшуватись кількість захворюваних на кір? Прогнози, що 2018 рік є піковим роком захворюваності, тобто буде зареєстровано, це ж таки, якщо маємо вже тисячу, під 2000, так, хворих, буде ще більше. Тим більше ми бачимо, що з вересня, коли після літа діти пішли на навчання, от кінець вересня, жовтень різко підвищили захворюваність. Ну, прогнозуємо до кінця року, так. Цей взагалі рік у нас перевищив всі попередні епідемічні підйоми. 2001, 2006, 2012. Цей даний рік є максимальна кількість хворих. 2019 року захворюваність піде дещо на спад. То, власне, ми бачимо таку циклічність, можна таку періодичність виокремити 6 років. Так. Як зробити так, щоб вже у 2024-му ми не стикалися з такою ситуацією, коли була дуже велика кількість захворювань на кір? Ну, потрібно щеплюватись. Попередити кір можливо лише проведенням вакцинації та ревакцинації. Якщо будуть щеплюватися своєчасно, так, діти, відповідно, ми 98% і більше, якщо буде всього населення щеплено в Україні, відповідно, це колективний так званий імунітет, так? Навіть якщо вірус до нас потрапить з якоїсь іншої країни, будуть просто спорадичні захворювання, тобто поодинокі випадки реєструватися. От чи проводяться якісь заходи, такі просвітницького характеру, щоб мотивувати людей все-таки щепитись проти кору? Проводиться, приходимо на телебачення, на радіо, даємо свої якісь коментарі в пресу. Недавно проводився прес-клуб із засобами масової інформації.
санбюлетні розвішуються, так, по лікувальних закладах, не тільки по організаціях. Тобто інформації є достатньо? Достатньо, так. Я думаю, що інтернет-видання теж досить зараз активно підключилися і розказують. Дуже дякую вам за таку розмову. Сьогодні у нас в гостях була Світлана Маціпура, лікар-епідеміолог Державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Ви не хворійте і зустрінемося з вами завтра.